мало не кожні вихідні Чернігівський вал перетворюється на концертний майданчик. Чернігівці та гості нашого міста можуть не лише прогулятися та помилуватися краєвидами, а й насолодитися гарною музикою, помріяти під повільні мелодії та потанцювати під ритмічні. Медвінс Брас Бенд – таку назву має колектив. Юні хлопці, його учасники, розважають городян на вулиці. Їх семеро, і всі вони вихованці Чернігівського музичного училища імені Левка Ревуцького. Сергій – трубач. 2 роки тому закінчив навчання. Зараз хлопець здобуває вищу освіту за обраною спеціальністю, а також грає у кількох оркестрах нашого міста. Він один з ідейників створення колективу. Ізначально нас було 5. Без одного саксофона, без ударной установки. Когда еще учился в училище, мы вот собрались, и как-то у нас пришла идея собрать, ну, чтобы больше и для себя немножко поиграть, ну, и немножко денег заработать, потому что мы тогда еще на то время студенты были, нужны были деньги, и вот как бы у нас понемножку начало собираться, люди появляться, і от як-то зібрався от такий же, як зараз, колектив. Склад музичної команди, каже Сергій, спочатку часто змінювався. Причина – від'їзд однодумців з Чернігова або ж непорозуміння між собою. Зараз, розповідає хлопець, колектив більш-менш упорядкувався. Порівняно нещодавно з'явився у його лавах інший музикант – тромбоніст Михайло. Недавно ми почали існування своє в такому от уже коллективе, то есть с такими участниками. А так долго это все обтесывалось, люди менялись, все, репертуар менялся. Репертуар, до речі, досить різноманітний – від 80-х до сучасності. Про своїх вихованців як музикантів з валу знають і їх педагоги. Ініціативу підтримують, розповіли хлопці. Головне, щоб таке хобі навчанню не заважало. А загалом традиція грати на валу започаткована давно. Музиканти її перейняли від минулого покоління. А ще хлопцям просто подобається дарувати людям свято. Ми займалися, так би сказати, в поміщенні, грали, а потім як-то само воно прийшло вийти на вал, поіграти людям, щоб вони побачили, щоб ми привели викали к публіці. Ну, это вообще у нас передавалось, как говорят на украинском, спокон веки, з вуст в уста, з труби в тромбон. Ну, у нас просто наши предшественники тоже, они ходили постоянно на вал. Это как было как тоже как развлечение, как способ заробити теж. Заробіток, каже Михайло, символічний – від 200 гривень на кожного. Але це не головне. Для юних музикантів важливі емоції глядачів. Наше нелегке время, достатньо хороший отдых, для того, щоб набратися сил, енергії, позитива. Молоді люди взагалі молодці, підтримують атмосферу, іменно спокійствия і задають ритм для міста, для жителей. Дуже даже класно. Я была очень приятно удивлена, когда услыхала музыку. Мы специально сюда пришли и, честно скажу, наслаждаемся. И я так удивлена. Такие молодые ребята, с таким восторгом. Один даже все время пританцовывает и очень даже красиво играет. Очень классно и побольше бы такого. Очень хорошо, очень красиво, приятно слушать и, ну... Никогда в жизни по телевизору не слушал такое. Приходите к нам на вал, особенно гости нашего города.